А у Коломиї маленьких пацієнтів лікують сміхом. Таку ідею адміністрації дитячої лікарні запропонували волонтери благодійного фонду «Доктор Клоун». Медики погодились, не вагаючись. Кажуть, веселий настрій покращує процес одужання та допомагає малюкам на деякий час забути про гіркі пігулки та неприємні уколи. Багато з нас знають, як сумно лежати в лікарні, а дітям вдвічі складніше, адже немає куди подіти свою енергію, а ще й несмачні ліки. А якщо додати неприємні уколи, то очі малюків часто на мокрому місці, а настрій на нулю. Лікує пневмонію у лікарні і 6-річний Ігор. Мама Світлана разом з ним. Розваги з клоунами вважають позитивним моментом у лікуванні. Смішно. Покращує здоров'я дітей. Діти сміються, розважаються та й трошки краще. Вони відволікаються від цих уколів, це все. Веселі клоуни подобаються і малечі. Мені найбільше сподобалось, як ми малювали лікарів. Нас брали укол, ми танцювали. Такий незвичайний експеримент за участю клоунів підтримала адміністрація дитячої лікарні. В умовах дитячої лікарні цікаво забезпечити не тільки лікувальний процес, а й процес якогось і виховання дітей, і розваги дітей, тому що в процесі лікування мало приємних сторін. І коли звернулася волонтерська організація «Доктор Клоун» з пропозицією провести таке свято, скажімо так, на не на робочому місці, а на лікувальному місці, ми це зустріли з позитивом, тому що я чудово розумію, і ми всі чудово розуміємо стан цих діточок, які поставлені у вимушені умови. В країнах Західної Європи та США лікарняні клоуни – складова частина оздоровчих програм великих лікарень вже впродовж 20 років. У Німеччині створена асоціація лікарів-клоунів. У великих лікарнях Австрії та Нідерландів у штатному розкладі навіть існують ставки лікарняних клоунів. У Чехії функціонує громадська організація. У Польщі «Доктор Клоун» існує вже понад 10 років. За цей час створено 19 осередків по всій країні. На даний час подібні організації існують у Канаді, Бразилії, Франції, Росії, Казахстані, Ізраїлі та Угорщині. Благодійний фонд «Доктор Клоун» в Україні офіційно зареєстрований 4 листопада 2008 року. Мета діяльності докторів-клоунів – покращити емоційний стан хворих дітей та сприяти їхньому швидшому одужанню. На базі проєкту «Центр розвитку людини», який існує в Коломиї, можливо, ви знаєте, існує багато різних проєктів. І одним із проєктів ми з нашими однодумцями, дівчатами, вирішили організувати «Доктор Клоун». Взагалі-то «Доктор Клоун» – це є така течія, такий рух, благодійний рух, який розповсюджений в багатьох зарубіжних країнах і в нас в Україні, зокрема і у Львові, в Запоріжжі, в Києві. Ну, слава Богу, вже почався і в нас у Коломиї. І цей рух за здоровий спосіб життя, за те, щоб займатися профілактикою свого здоров'я. Проект «Доктор Клоун» набирає обертів у нашому місті, розповідає Ірина Стражник. Розпочинали цей рух троє активістів. Зараз вже є шестеро. Мають великі плани. Є ще в нас така задумка з дівчатами, що якщо є дітки-інваліди або дітки з відхиленням розвитку, ми можемо там ходити безкоштовно до них на день народження. Доктори-клоуни у житті мають різні професії. Це і вчителі, і косметологи, і перукарі. Але їх об'єднує одне і найважливіше – любов до дітей та бажання дарувати радість оточуючим.